Тестуємо кучу інструменту нового. Після цього гребенка так, дуже було грубе все. А тепер ми, пробували цей 50-кою, не гребе нічого. Тільки стирається цей номер. А от ми взяли вот эту штучку з Китаю, заказали. І от пішла ляля. Гребе як по маслу. Тільки перше сидиться. Аж самому приятно работать. И лебеди тоже, наверное. Да? Всем приятно. Все. Ждем следующих хороших новостей.